Кіровоградщина допомагає Херсонщині. Громади області активно долучилися до відновлення населених пунктів, що постраждали від окупації та підтоплення внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС. Зокрема, будівельні роботи тривають у селі Мала Олександрівка. Частину витрат на оплату заробітної плати будівельникам взяло на себе керівництво Олександрії. Кошти перерахували з благодійного фонду «Турбота» міського голови Сергія Кузьменка. Мала Олександрівка Херсонської області – це той населений пункт, в якому працюють всі громади Кіровоградщини. Наше завдання – підтримати і організаційно, і будівельниками, і фінансово. Відповідно, ми цю роботу робимо.